Смішний дотепник, мишенятів і башкетник, мишенятів завжди шукає він собі нові пригоди. Який він милий, мишенятів і сміливий, мишенятів, і легко він усі долає перешкоди. Для розваг настав вже час, чекає вже наш дім. Мишеня-тіп. Я хочу бути полісменом. Увага всім! Ми тут, щоб дізнатися про різноманітні професії, які існують у нашому суспільстві. Ви допомагатимете продавцям у магазинах на цій площі. Я хочу допомагати Альберту. Витягніть папірець цієї посудини, і ви дізнаєтеся, яка робота на вас сьогодні чекає. Я буду лікарем. А я буду архітектором. Це ж безпечно, правда? Тільки не це. Дай глянути. Оце так пощастило. А тож, а ким будеш ти? Пощастило. Тобі точно буде веселіше, ніж мені. Знаєш, коли я виросту, я також хочу стати полісменом. Чудова думка. Тобі не буде рівних у погоні за злодіями. Так, і я прославлюся. Я спіймаю тебе. Ти даремно сховався. Я знаю, де ти, і я тебе дістану. Я знаю, але поки чекатиму, подрімаю. Розбудиш мене, як доповзеш. Твої друзі розійшлися по роботах. Чого ти чекаєш? Іди до Мігеля. Я не хочу йти. Ні, все. Мені буде нудно у Мігеля. Ну ж бо, не хнюпся. У Мігеля буде цікавіше, ніж ти думаєш. Привіт, тіпе. Ласкаво прошу, мій маленький помічнику. Ти готовий зануритися у неймовірний світ краси? Так. Думаєш, моя робота не така захоплива, як у Альберта? Тоді ти помиляєшся. Музику, будь ласка. Чудово, Мігелі, дякую. Прошу. Мігель завжди до ваших послуг. Бувайте, друзі, гарного дня. І дякую тобі за допомогу, тіпе. Зберися, тіпе, на тебе чекає складна робота. Доброго ранку. Доброго ранку, милі леді. Це мій молодий асистент. Він вчиться створювати красу. Тобі так пощастило. Це чудова робота. Сьогодні я хочу мати вигляд розкішної Жоржини. Що ти таке кажеш? Тобі не пасує образ Жоржини. Тобі краще підійде Тирлич. А як щодо цикламену? Дивися і вчися, друже. Леді, дозвольте мені сказати. Я Мігель, майстер створювати красу. Я причепурю вас, а тіп сфотографує. Молодець, тіпе. А тепер покажи нам світлини. Номер один – квітнева жоржина. Номер два – нарцис із краплями роси. Номер три – тюльпан у сутінках. Цей дуже вдалий. Буде зроблено, леді. Мігелю, ти найкращий. Дякуємо. Бувайте. Дай п'ять. Ми неперевершена команда майстрів. Мені було весело. Можливо, твоя робота не така й нудна, як мені здавалося. А ти ще всього не бачив? Небезпека на 12 годин? Яка небезпека? Я бачу лише Лілі і Гугу. Цікаво, чим таким захопливим займається Джоді? Доброго ранку, Лілі. Доброго ранку, маленький Гугу. Привіт, Мігелю. Погляньте, хто тут. Ти помічник Мігеля? Добре. Тоді я можу залишити Гугу на вас двох для ретельного купання. А я тим часом схожу за покупками. Я повернуся.
Звісно. Іди спокійно, Люба. Поглянь на нього. Він зовсім не небезпечний. Він просто дитина. Зачекай, ти все сам побачиш. Гуго, ти готовий почистити свою шерсть? Шампунь? Ні. А де Гуго? Тепер ми маємо переконати його вийти. Тедді дуже добре вміє переконувати малюків. Це завжди спрацьовує з моєю молодшою сестрою. Схоже, це чудова ідея. Привіт, Гуго. Мене звати Тедді. Це спрацювало. Хочеш зі мною погратися? Мені спекотно, а тобі? Мені потрібно освіжитися. У тебе є вода, Мігелю? Звісно, Тедді. Можна мені це увімкнути? Що скажеш, Гуго? Можна тебе полити водою? Чудово. Ви так швидко впоралися. Це все завдяки моєму асистенту Тіпу. І Тедді. Вітаю. Ось і ви. Ви дуже пунктуальні. Так. Я добре провела час з лікарем Довим Хвостом, але вирішила зайти і почистити свої голочки. Це так весело? А мені було не так весело, як я очікував. Натомість допомагати Мігелю було дуже весело. Справді. Так, це найкраща робота в світі. Тримайтеся на безпечній відстані, вдягніть маски. Мігель береться до роботи у своїй студії краси. Бачиш, будь-яка робота може бути цікавою і дарувати несподіванки. Я люблю несподіванки. Ти знову спиш? Ні. Матінко! Ти сказав, що любиш несподіванки.